have a problem. На громадському радіо. Триває Турборанок, і Діма Білобров і Настя Групінченко тут. І в нас важлива новина. Офіс президента України підтвердив, що між Україною і бойовиками так званої ДНР почався обмін полоненими. Цитую. Розпочався черговий етап взаємного звільнення утримуваних осіб. Україна повертає 19 своїх громадян, які перебували в неволі на тимчасово окупованих територіях. З огляду на карантинні обмеження, які наразі діють у державі, після повернення українці направляються на обов'язкову обсервацію. Взаємне звільнення утримуваних осіб відбувається у рамках формату «всіх на всіх». Для президента Володимира Зеленського та для української влади загалом цінним є кожен, кого незаконно утримують на окупованих територіях чи в іншій країні. Про обмін, зокрема, говоритимемо із політологом Олегом Саакяном. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам. Вітаю вас. Пане Олеже, все ж таки, на що, можливо, пішов Офіс президента для того, щоб провести цей обмін? Чи є якісь хоча б теорії? Припущення. Ну, перш за все, найочевидніше – це те, що когось таки віддадуть взамін, цілком вірогідно. Причому може бути як в публічному форматі, в абсолютно публічному форматі, так можуть бути і певні, скажімо, закриті передачі, можливо, тієї самої агентурної мережі, яка розкривається в Україні. Зокрема, ми чули от одне з останніх гучних затримань по генералу Шайтанову. Поруч з цим можуть бути дійсно і певні домовленості, які виходять за рамки суто обмінних процесів. І тут, я думаю, що голку в сіні складно буде втримати, і в найближчий час ми так чи інакше побачимо. Це або в перемовному форматі, зокрема в тристоронній контактній групі, або ми це побачимо в тих нормативних змінах або якихось рішеннях, які будуть прийматися найближчий час. Зараз ми можемо лише гадати, але я думаю, що в Офісі президента дуже добре вміють працювати з соціологією, вони точно з них працюють повсякчас, і я думаю, що вони розуміють, що є ті речі, які українське суспільство просто не сприйме, і я певен, що вони за них не будуть зараз заходити, тим паче в ситуації кипіння навколо коронавірусу, навколо тих обмежень, які і так живуть українські громадяни. Чому, на вашу думку, процес обміну такий закритий? Більшість інформації ми отримуємо або від джерел, або від з російських ЗМІ. Українська сторона от фактично вже до сьогоднішнього ранку офіційно мовчала про проведення обміну. Я думаю, що піклися на тому, що до цього Російська Федерація неодноразово зривала обмінні процеси, як, зокрема, для того, щоб тиснути на український інформаційний, політичний, соціальний простір. Оскільки кожен раз, коли Росія казала, що от-от вже от прямо вже везуть, а українські медіа починали розшарювати цю інформацію, це створювало інформаційні тиски, а батьки починали їхати. Пам'ятаємо, як це відбулось, коли в нас навіть тодішній очільник РНБО приїхав до аеропорту, нібито очікувати тих, кого мають привезти. І такі випадки, що в нас були неодноразово, що створює дуже серйозне напруження, тиск на політиків. Потім Росія зриває, і відповідно це створює негатив. Тут, я думаю, що вирішили не грати з вогнем, а вирішили піти по такій стезі. Хоча я, направду, думаю, що вона є не менш загрозливою для Офісу Президента, оскільки, направду, потрібна просто комунікація з власного боку, а чесна комунікація, а не відсутність її. Відсутністю можна один раз, от зараз, на певному непідготовленості, скажімо, українського медіа просто розіграти, і це буде через свою позитивність достатньо непогано сприйнято. Але, тим не менш, вже наступний раз це може дати серйозний негатив, оскільки на це будуть розраховувати і та сторона, опоненти Російської Федерації, вони будуть використовувати це для того, щоб ще більше знести рівень довіри до влади. А цього допустити сьогодні з точки зору національних інтересів не можна. Офіс президента пише про те, що це взаємне звільнення утримуваних осіб відбувається в рамках формату «всіх на всіх». На вашу думку, чому останні обміни такими невеличкими звільненнями, порціями відбуваються, чому не одразу дійсно форматом «всіх на всіх»? Я думаю, є певна об'єктивна обставина одна, окрім всіх інших, які є суб'єктивними або маніпулятивними. Об'єктивна в тому, що немає узгоджених списків всіх на всіх. Тобто формула звучить добре, але перш за все,
Є частина людей, які визначаються як безвісті зниклі. І Росія не підтверджує, що ці люди знаходяться в них. Причому частина з них може дійсно не знаходитись в них. Але принаймні навіть по тих, по кому відомо, що вони знаходяться в застінках або в Росії, або на окупованих територіях Криму і Сходу, вони просто не підтверджують, їх в списки не опускають. І можливості верифікації дуже часто дуже обмежені. По-друге, це те, що вони динамічні, ці списки. Себто в Росії ще є мільйони людей, як на окупованих, так і в себе на територіях, серед яких можна поповнювати ці лави заручників до безкінечності. І таким чином за весь час на там сотню відпущених ще 200 саджати для того, щоб їх потім виставляти в обмінний фонд. Перепрошую, що достатньо цинічно говорю, але як це є для Російської Федерації, оскільки для них це є такою вільно конвертованою валютою, яку потім можна обмінювати на власні забаганки або на власне важливих для себе громадян, які знаходяться на території України. І третя обставина – це вже суб'єктивний, комплекс суб'єктивних обставин, починаючи від намагання маніпулювати суспільною думкою політичним процесом в Україні, завершуючи намаганням розтягнути цей процес для того, щоб демонструвати не один раз свою, скажімо, конструктивність і позитивність, тому що кожен раз це буде вітатися і міжнародними партнерами, і всіми сторонами, тому що це гуманітарний крок, який всім зрозуміло, що є позитивним. І також для того, щоб демонструвати власне контроль цю ситуацію, максимально познущатися і максимально продемонструвати своє домінування в цьому процесі. Тому відпускають потрішечки, відпускають партіями, відпускають весь час затримками. Ну, це класична тактика поведінки Кремля. Тут дивуватися, на жаль, нема чому. А чому, на вашу думку, от такі от обміни з так званими ЛДНР проходять, відбуваються швидше і легше, ніж звільнення українців з окупованих територій Криму чи з Росії? Ну, я б не сказав би, що це звільнення з ЛДНР, це звільнення з окремих районів Донецької та Луганської області і домовленості з Росією, оскільки саме Росія їх звільняє. І очевидно, що Росії хочеться підставити власних маріонеток і таким чином створювати вікно Овертона для легалізації і визнання як сторони конфлікту підставних маріонеток. І тому вони намагаються всіма доступними способами, починаючи там від виходу з СЦКК, спільного центру контролю за вогнем, завершуючи обмінами, повсякчас намагатися підставити маріонеток. І таким чином кожну шпаринку використати для того, щоб розширити поле допустимого, і для того, щоб з кожним таким моментом краплина по краплині де-факто створювати їх суб'єктність. Ну, це зрозумілий процес, він повністю обкатаний по Осетії, по Придністров'ю, і тут, скажімо, російські ходи, вони, я думаю, що аналітиками і українськими міжнародними прораховуються достатньо непогано, тому що, направду, нічого нового тут вони не видумали, і лише стоїть питання завжди у цієї межі компромісу. Де ми готові на певне додаткові міліграми, скажімо, цього визнання в обмін на гуманітарні процеси. І Росія цим користається, весь час намагаючись досягнути трішки більше, ніж було минулого разу. Це, звісно, до цього потрібно підходити дуже обережно, і це створює певні стратегічні ризики. Але, зрештою, ми розуміємо, що наших громадян потрібно повертати, і українське суспільство на це реагує позитивно, відповідно, і політики це будуть робити. Пане Олеже, ще хотіли б поставити запитання з приводу кримських татар. Говорили, що в нові списки будуть включені ті, хто проходять по так званій справі Хізбут Тахрір. І от зараз, наскільки ми розуміємо, їх немає у списках, бо там здебільшого люди, це не кримські татари, принаймні допоки ми те, що ми знаємо. Скажіть, чому знову ж таки відклали цей обмін? Можливо, чому? Я думаю, що дві причини, як мінімум, можемо точно назвати. Перше, це те, що Росія намагається примусити Україну до визнання стороною не Росії, а окупаційних адміністрацій, таким чином виводячи за скобку для України важливі обміни як з російської території, так і з Криму, повсякчас зриваючи їх. Фактично це використовує як один з інструментів тиску. Друге, я думаю, що на тлі ситуації у відносинах, скажімо, українського політикуму до ситуації обмінів, до
і до відношення до представників кримсько-татарського народу і їх чільного місця в українському політикумі, і їх символічності, і підтримки їх важливості для українського суспільства, то створювати точки напруження між ними і офісом президента, зокрема і зривом обмінів по Криму, при цьому конкретно представників кримсько-татарського народу, це може бути один з інструментів якраз для того, щоб активізувати, посилити ті точки дотику конфліктні, які можуть існувати між офісом президента та кримськими татарами. Ну, зокрема, якщо ми там відмотаємо на виборчу кампанію, тоді можемо пригадати, що левова частка лідерів кримсько-татарського народу підтримували на виборчих кампаніях, на виборчій кампанії відкрито Петра Порошенка. І доволі важкий процес того, щоб тепер представникам кримсько-татарського народу зайняти якомога більш політично виважену позицію з різними представниками політичних сил. І от я думаю, що цим контекстом намагається скористатися Росія, створюючи це напруження. Тому що альтернативно вони створюють свої фейкові структури представницького кримсько-татарського народу в Криму і намагаються саме їх виставити як правильні, як єдино вірні, а тих, хто в Києві, дискредитувати. Причому як в очах кримського народу, так і в очах української влади. Дякуємо вам. Політолог Олег Саакян був з нами на зв'язку. Говорили ми про обмін утримуваними особами між Україною та окупованими територіями Донбасу, окупованими Росією. Отже, дізналися ми принаймні те, що зараз є інформація про те, що обмін вже відбувся і він вже є завершеним. Так, зокрема, Офіс президента повідомляє, що до України мають повернутися 19 українців. Як зазначила уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова, з тимчасово окупованої території Донецької області буде повернуто 9 громадян України, відповідно 10 з території так званої ЛНР. Зокрема, серед повернутих з території тимчасово окупованих територій Донецької області Віктор Шайдов, він військовослужбовець Збройних сил України, потрапив у полон та незаконно утримувався на тимчасово окупованій території Донецької області з 2019 року. Зазначимо, що громадське радіо буде стежити за цією ситуацією і надалі, і більше інформації ви зможете отримати від наших колег в наступних випусках. Турборанок на громадському радіо.